Новини в ефірі «UA Поділля» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Після реформування поліклініку комунальні підприємства, лабораторні обстеження пацієнтів залишаться безкоштовними. Про це розповів начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, в медичних закладах міста зміниться система фінансування. Центри первинної медико-санітарної допомоги, згідно вимог Національної служби здоров'я України, після реформування надаватимуть послуги з лабораторних обстежень безкоштовно. Платити доведеться у тому випадку, коли працівники поліклініки не зможуть зробити лабораторне обстеження. Для пацієнта суттєво не поміняється нічого. Забір крові буде проходити в кожній амбулаторії сімейної медицини. А центри первинної медико-санітарної допомоги вирішили про те, що вони будуть виконувати ці аналізи самостійно на аналізаторах, які придбані за власні кошти. Власні кошти – це кошти підприємства. Платні аналізи можуть бути, якщо наша, ну, скажімо, поліклініка не може забезпечити виконання цього аналізу, це такі нечасті випадки, тоді може пацієнт скеровуватись в приватну лабораторію, але це, тоді вже це буде платний аналіз. Але ще раз повторю, це в якихось таких поодиноких випадках. Інкубатор для новонароджених сьогодні отримала Ізяславська центральна районна лікарня. Про це розповів завідувач сектору інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю апарату Ізяславської районної державної адміністрації Віктор Кучерук. За його словами, допомогу отримали від міжнародного благодійного фонду «New Begins». Вартість пристрою – 300 тисяч гривень. Це вдруге надходить допомога від благодійників зі Сполученого Королівства, додає Віктор Кучерук. Першу отримали у жовтні 2019 року. Це було обладнання для центральної районної лікарні на суму 25 тисяч гривень. 18-річного юнака затримали за підозрою у розповсюдженні наркотиків у Хмельницькому. Про це розповів начальник головного управління Нацполіції області Анатолій Щадило. За його словами, затриманий за один день у різних місцях Хмельницького заклав 133 пакунки з амфетаміном. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України – незаконне виробництво, виготовлення, перевезення, збут наркотичних речовин. Санкція передбачає позбавлення волі строком від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Працівниками поліції Хмельницької області було затримано закладчика, який розкладав амфетамін в схованках. При огляді його особистих речей, а також в автомобілі, на якому він пересувався, було виявлено 23 таких пакета білого кольору, а також 133 закладки вже слідчі виявили в процесі відпрацювання. По даному факту сьогодні відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України – незаконне виробництво, виготовлення, перевезення, збут наркотичних засобів та психотропних речовин. Розвивати туризм та заробляти на ньому гроші планують у Староушицькій об'єднаній територіальній громаді Кам'янець-Подільського району. Про це розповідає голова ОТГ Анатолій Тимчук. Що саме запропонують відпочивальникам, які захочуть відвідати місцевість, у нашому наступному сюжеті. З осені Староушицька громада тісно співпрацює з відомим хмельницьким веломандрівником Сергієм Товстіхіним, розповідає Анатолій Тимчук. І додає, напрацювали туристичний веломаршрут територією громади, який презентують цього сезону. Хочуть пробний такий маршрут запустити з зеленими садибами, домовитися. Там 2-3 дні вони тут проживають і по цьому веломаршруту тут їздять, катаються такі цікаві різні, ми їм вже напрацьовуємо пропозиції, чи можна їх зацікавити, розважити і їдуть. Оце такі в планах є. Перший такий маршрут нашу громаду, щоб не просто приїхати, подивитися і поїхати, а щоб хоча б на ніч, на дві вже затриматися і не тільки Баку подивитися. Внутрішній туризм, незважаючи на безліч культурних пам'яток та цікавих місць, на Хмельниччині розвинений слабо, каже активіст Сергій Товстіхін. І додає, разом з однодумцями хоче змінити це. Разом з нашими партнерами і друзями з Старої Ушиці ми робимо пілотний проект, один з зелених маршрутів, який буде називатися «Легенди Понизя». Ми його плануємо зробити велосипедно-водний, тобто там теж буде частинка ділянки пройдена судном. І будемо запрошувати різні туристичні групи, щоб вони приїжджали і, власне кажучи, проїжджали цей зелений маршрут,
принагідно вітаючи в різні цікаві місця. Як от до пана Миколи Продивуса, який там вирощує лікарські трави, дуже велике підприємство. І ми з ними розробляємо концепцію такої трав'ярні. Також цей регіон славиться своїми винними традиціями, сирами, і ми плануємо, що турист зможе заїхати в кожну з цих локацій, зробити якусь дегустацію, ну і лишити кошти. Окрім туристичного маршруту, відпочивальникам у Староушицькій громаді планують з травня пропонувати і такий туристичний продукт, як велоквест, розповідає далі Сергій Толстіхін. Різні групи відпочивальників, які вже відпочивають там на Дністрі, вони в рамках урізноманітнення свого відпочинку зможуть купити цей продукт і розбитися, наприклад, на дві групи або одна група буде. І з велосипедами вони будуть їздити від локації до локації, розгадуючи різні загадки, розв'язуючи різні квести. Такі квести є дуже популярні в Європі. В нас вони не дуже розвинені, і ми зараз, власне, цим займаємося. Окрім розвитку велосипедного туризму, в Староушицькій громаді сьогодні задумалися і над створенням туристично-лікувального комплексу, каже Анатолій Тимчук. Зараз не зрозуміло, що буде з цією районною лікарнею. Яка вона сьогодні існує, там вона вже не в таких об'ємах, як раніше було, і там корпус поліклініки, інфекційного відділення просто стоїть не зайнятий. І от ми зараз так пробуємо пропонувати залучити якісь інвестиції під якийсь приватний бізнес, під якийсь, можливо, такий туристично-лікувальний комплекс. Тобто, я думаю, що якась перспектива в цьому теж є. Нагадаю, Староушицька громада об'єднує села на берегах Дністра з унікальними природними ландшафтами, які приваблюють туристів з усього світу. Крім того, на території громади розташоване одне із природних чудес України – урочище Бакота та пам'ятка культурної спадщини Бакотський скельний монастир. Неля Шпулак, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельниччина. Виставу «Як не втратити Різдво» представлять вихованці Хмельницької дитячої школи мистецтв. Про це розповіла завідуюча театральним відділенням Олена Лежанська. Жінка – автор ідеї вистави та режисер-постановник. Сценарій написала Марина Бортник-Гулевата. Вистава відбудеться 14 та 16 січня о 17:30 у великій залі Хмельницької дитячої школи мистецтв. Вхід вільний. Вистава, яка буде формувати в дітях український такий дух, сучасна, але з українськими традиціями. Ну, я бачу по своїм дітям, які, як вони змінюються, граючи у таких виставах, тому сподіваюся, що і всі діти будуть змінюватись. Вона легка, весела, але є над чим задуматися. Історія відбувається в лісі. І одне неслухняне лисенятко, прототип деяких наших дітей, можливо, людей, які в щось не вірять, десь у них грає таке суперечка з батьками, і лисенятко втікає з дому. І далі розвиваються по сюжету ситуації, як його друзі допомагають шукати, знайти свою родину, і щоб це втрапилося саме на Різдво, щоб він не втратив ще одне Різдво і не втратив свою родину. 104 команди змагаються у чемпіонаті преміум-ліги з футзалу в обласному центрі. Про це розповів керівник Хмельницької асоціації міні-футболу і футзалу Артем Глас. За його словами, це рекордна кількість команд, що беруть участь у подібних змаганнях. Чемпіон преміум-ліги з футзалу визначиться в середині березня. У чемпіонаті преміум-ліги з футзалу приймає участь 104 команди. І хочу сказати, що для нас, як для асоціації міні-футболу футзалу Хмельницької області, це є гордістю, тому що така кількість команд навіть в містах-мільйонниках відсутня. Згідно плану календаря наших змагань, фінал Кубку преміум-ліги запланований на першу декаду лютого місяця, ну а загалом чемпіон преміум-ліги визначиться всередині березня, і, власне, і чемпіон преміум-ліги представить наш регіон у фіналі аматорської футзальної ліги України. Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі дивіться о 19:00. Побачимось!